Сьогодні по дорозі до магазину зустрів знайомих, які сказали, що треба спасати орхідею. Так як на вулиці вже мінусова температура, то я попросив, щоб мені запакували її у 2 пакета. Ось, як ви бачите, один, ось другий. І все надалі буде дуже така. Я не встиг не розгледіти нічого, але по горщику, по тому, як він на вагу такий дуже легкий, я розумію, що орхідея дуже пересушена. І як ви бачите, листочків тургора немає зовсім. До речі, ось ще були якісь шкідники, які, не знаю зараз, чи ще залишилися, чи ні. Тому, по-перше, треба буде обробити орхідею від шкідників. Ну і якщо недалеко, то перенести орхідею в зимовий час. Ось отак от лайфхак у 2 пакета. Отже, вітаю, я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. Зараз середина грудня і я розумію, що відео сьогодні, звісно, я викладати не буду, бо я вважаю, що вам буде цікаво подивитися, що ж буде з цією орхідеєю далі. Тож починаю я сьогодні, а далі буду продовжувати. Для вас відео буде як одне, але в мене на це піде дуже багато часу. Тож починаємо зі обробки від шкідників. І я навіть на деякий час ось так от її закрию і на півгодини, можливо на годину, ось так її залишу. Тож у мене пауза. І для мене ця пауза на півгодини, а для вас вона вже закінчилася. Тож, пройшло півгодини. Давайте, мабуть, я не буду навіть залишати ніяких кусочків кори, бо ви бачите, скільки багато пошкодженого листя, щоб ніякий шкідник до мене не перебрався, не хочу ризикувати. І ось, як я вам і казав, тут все сухе. Орхідея була пересушена і нам треба буде, звісно, це все зараз обрізати. Так, зараз хвилиночку. Налаштую, щоб вам було краще видно. І, звісно, можна було б обрізати корінці відразу, але я сьогодні піду таким шляхом. Я хочу подивитися, які із них ще будуть живі. А ви бачите, ось у нас є деякі, які нам допоможуть відновити цю орхідею дуже швидко. Тож, зараз хвилиночку. Я хочу зараз зробити обробку у ось такому препараті, як Привікур. Я його зберігаю ось у такому шприцу. Я вже на на літр води я буду застосовувати
1,5 кубика цього препарату. Так, оцей горщик, мабуть, не вийде. Тож, давайте тоді зараз я спробую замочити ось тут. Так, 1 хвилинку. Не виходить так, як я планував, тож не будемо вигадувати, а зробимо ось отаким чином. Значить, тут приблизно літр води і 1,5 кубика ось цього препарата Привікур. Тож, залишимо орхідею ще, ну, я думаю, десь ще на півгодини, це точно. І через півгодини я до вас повернусь, тобто у мене знов пауза. Ну ось і друга пауза для вас пролетіла як одна мить. Я за цей час декілька разів перевертав цю орхідею так от з одного боку на інший. І я вважаю, що цього вже часу вже достатньо буде. Тож будемо її витаскувати. Як ви бачите, орхідея трохи починає оговтуватися. І ось тепер, до речі, що стосовно фунгіцида, то не обов'язково купувати саме такий. Це просто, що в мене залишився відкритий саме цей препарат, але якби був у мене якийсь другий фунгіцид, я думаю, ви бачили у мене на каналі, я користувався і іншими, то неважливо, яка буде назва. Тож, дивіться, чому я казав, що треба спочатку замочити, і тепер ми бачимо, що треба буде відрізати. І які корінці, ось дивіться, стали такі зелененькими, то ці корінці і нам і допоможуть витягнути цю орхідею. Ось так сміливо відрізаємо цілий шматок. Так, оцей кусочок кори навіть не буду чіпати, він прилип. Так. Я думав, що прийдеться багато працювати ножицями, але ж, як ви бачите, одним махом ми майже від'єднали усе. Так, тепер ось оцей засохший шматочок листика у нас розкис, я думаю, і нам зараз буде трошки легше його відірвати. Так. Ось, якщо він проходить ось через корінець, візьміть, зробіть ось такий надріз і розведіть ліворуч і праворуч. І збережете цей маленький корінець. А якщо дуже потягнути, то можна було б його зламати, що у нашому випадку не дуже б хотілося. Так, ну що, ось тут треба було трошки, мабуть, зачистити. Так, 1 хвилиночку, мабуть, я зараз поверну орхідеї у нас розчин. І за допомогою пензлика ось зараз зроблю ось такі дії, щоб розуміти, що у нас там. І якщо це
просто якась грязь, то, звісно, ми її зараз відмиємо. Ну, ось я думаю, що ви зрозуміли, навіщо мені. Так, а ось оцей шматочок чорноти, ну, можна, звісно, пройтися пінцетом і трошки обідрати, але я хочу сьогодні максимально зробити такі лагідні дії, щоб стрес був мінімальним. В будь-якому випадку орхідея у нас сьогодні трохи стресанула, бо побувала і на морозі, і зараз прийняла такі ванни. Так, ну, мені треба оглянути. Не бачу я нічого тут такого критичного. Ну, можна було б, звісно, попрацювати пінцетиком ось тут, ось по цій чорноті. Але я ось так ось на ощуп чую, що це не гниль. Так що ми, мабуть, залишимо ось таким чином. Отже, як бачимо, ситуація така критична, особливо з листям. Тургора взагалі немає. А ось корінці дають таку надію, що орхідея повинна ожити. Звісно, бувають случаї, коли все не виходить, але сподіваюся, що у нас на цей раз все вийде. Ну, я вже вам скажу так, через тиждень-два буде видно. Якщо тургор вернеться до листів, то тоді процес буде більш такий позитивний. Ну і, звісно, місце, де ми обрізали коріння, треба зараз закрити. І закриваю, раніше я робив це активованим вугіллям, а зараз, ось як ви бачите, звичайною корицею, яку колись придбав у АТБ. Якщо кому цікаво, навіщо я це роблю, скажу так, що коли кориця потрапляє на свіжий вологий зріз орхідеї, як оце в нашому випадку, то кориця працює як сорбент. Вона швидко вбирає вологу і, так би мовити, запечатує капіляри рослини. І ось створення такої сухої скаринки на срізі – це такий найкращий бар'єр для проникнення патогенів. Ну і другий момент – це кориця містить альдегід, не пам'ятаю вже там який. Це така хімічна сполука, яка має природні протигрибкові властивості. І вони здатні пригнічувати розвиток спор деяких грибків на поверхні зрізу. А грибки, як ви розумієте, можливі як і добрі, так і недобрі. Ну і поки я вам розповідаю за корицю, звісно, треба із пазух листя обов'язково прибрати всю вологу. Ну, і якщо хтось скаже, що ця кориця із супермаркету, вона не така ефективна, так, можливо так, але якщо вона не має той сильний фунгіцидний ефект, як та справжня кориця, то для профілактики вона цілком згодиться. Ну, а я вже зараз спробую підібрати горщик, у якому ми будемо відновлювати цю орхідею. Ось бачите, є один горщик, у якому виступ знизу, бачите, такий височенький, а у другий він набагато нижчий. Тож зараз спробуємо посадити там, де більший виступ, бо мені так кажеться, здається, що буде краще орхідеї в такому горщику. Але бачите, він зверху не такий вже
великий за розміром, тож, мабуть, ось у цьому орхідейка буде краще, що стосовно листиків себе почувати. Тож, мабуть, я залишу орхідею ось у цьому горщику. Дуже сподіваюся на швидке відновлення тургору. До речі, напишіть у коментарях, як ви гадаєте, через скільки днів буде відновлення тургору. Звісно, можливо, осяке, але я сподіваюся, що все у нас вийде. Тож прошу усіх на хвилиночку поставте на паузу і напишіть кількість днів, через які відновить орхідея тургор. А я вам зараз покажу її ось так от навколо, щоб ми зафіксували її стан і надалі буде. А я запрошую усіх, хто не підписався на канал Орхідеї вдома, підписатися. І, звичайно, якщо вам це відео сподобається, то поставити лайк. А я беру наступну паузу, яка для вас буде також миттю. І ось я знову з вами, і як бачите, в нас вийшло. І пройшло всього-навсього тиждень і 2 дні. І ми бачимо, що один листик пожовтів, тож деякі корисні речовини орхідея перекачувала туди, де вважає більш потрібно. А взагалі, дивіться, навіть пожовтівший листик вже стоїть торчком. Відразу нагадаю, що робіть другу обробку від шкідників, я її вже зробив. І продовжимо процес реанімації. І сьогодні я хочу застосувати всім відому бурштинову кислоту. А для тих, хто ніколи ще її не використовував, хочу зазначити, що вона не містить в собі азоту, фосфору чи калію, бо вона не є таким добривом. А вона саме для орхідей, чому її найчастіше використовують, бо саме при змінах умов, при пересадках, при помилках у догляді вона працює як ефективний реаніматор. Тож я заздалегідь розбавив її у звичайній теплій воді. І ось, як ви тільки що побачили, як я роблю зазвичай обробки. Тож, сподіваюся, що бурштинова кислота допоможе нам у подальшому відновленні ось цієї красуні. Мені дуже цікаво, якого ж кольору будуть у неї квіти, бо у господарів не запитував, якого кольору буде квітувати ця орхідея. Тож, так мені цікавіше. І чим швидше я це все зроблю, тим швидше ми знаємо результат, як же ж буде квітнути ця рослина. Ну, а зараз я достаю мох сфагнум. Його зазвичай я використовую для нарощування корінців. І зараз ми посадимо ось оці корінці, які в неї зосталися, у мох сфагнум. До речі, усі ці 9 днів, ось таким чином, як ви тільки що бачили, як я обробляв цю орхідею бурштиновою кислотою, ось таким чином кожного дня я обробляв цю орхідею звичайною водою. Ну, а зараз ми ось так ось окутуємо трошки корінці, щоб вони були повністю так скажемо, у посадці, у моховій посадці, для того, щоб такі обробки надалі не висихали до наступного дня, а щоб волога трохи залишалася і процес відновлення корінців буде більш швидким. Також для скорішого відновлення кореневої системи
Треба цю орхідейку закріпити так, щоб вона не бовталася у горщику. Тож, мої наступні дії, які я зараз буду робити, будуть направлені саме на те, щоб орхідея не бовталась. До речі, якщо хтось дуже переживає, що мох дуже близько до шийки орхідеї, то візьміть ось таку звичайну паличку для шашлику і ось так ось обережно можна прибрати мох від шийки. До речі, напишіть у коментарях, а як ви закріпляєте орхідею? Я останнім часом став використовувати ось такі коркові пробки. Вони, до речі, не втягують у себе вологу і є таким дуже корисним помічником у догляді за орхідеями. Можна дуже близько до шиї поставити ось таку пробку і не хвилюватися, що вона намокне і зайву вологу передасть на шию орхідеї. І поки я пораюся з цією пересадкою, передивлявся попередні відрізки, які знімав, і ось там, коли ми працювали з корицею, хочу додати, що обов'язково треба робити обробку кориці лише на зрізах. Не треба, щоб кориця попадала особливо на розкуклені кінчики. В нашому випадку таких не було, але хто буде працювати на орхідеї, у якої є коріння, яке в рості, то попадання кориці, особливо на ті ніжні кінчики, може зупинити їх зріст. Ну, а я, як ви бачили, тільки що зробив повну пересадку, показав вам, як я буду наступні дні оприскувати орхідею, і час від часу я буду давати просушку, тобто вже такі поливи будуть робити по просушці моха. Ну, десь 2-3 рази на тиждень, бо температура зараз нібито така у квартирі непогана, хоча і постійно виключають світло, але ж все-таки якось тримаємося. І я зараз ще за допомогою ось таких паличок хочу все ж таки підперти листочки і допомогти орхідеї направити свої зусилля саме на відновлення корінців. Можливо, хтось скаже, що це зайве, так, спорити не буду, але на всяк випадок. Тож, беру наступну паузу і надалі зустрінемось. Не переключайтесь, далі буде. Ось, дуже тяжка зима була у цьому році, але квіти наші вистояли, як і ми. І, як ви бачите, сьогодні 1 березня уже 26-го року, і стан нашої орхідеї не просто задовільний, а навіть дуже-дуже гарний. Ви бачите, скільки у неї нових корінців пішло. Ціла купа. І незважаючи на постійні виключання світла, ця орхідея ще, ось бачите, і випустила квітонос. Я взагалі пропустив цей момент, і по великому рахунку його треба було б зрізати. Але ж там у нас, ось бачите, до речі, листик вже повністю відвалився, другий ще тримається, тож палички ми все ж таки прибираємо. І тургор, як ви бачите, причудовий. З'явився в нас ще один новий маленький листик. Звичайно, з-за того, що
виріс квітоніс, то орхідея усі свої сили направить на те, щоб виростити квіти. Тож рост цього нового листочка під загрозою великим він не буде. А я сьогодні їй влаштую ось такий гарний прямо душ, щоб повністю її ось так ось з усіх сторон, з усіх боків, з усіх щілин вимити якісь пилинки, які попали, якісь ще там моменти. Бо я вже на деяких орхідеях став бачити, що з'являються такі невеличкі паутинки. Тож, добре, зараз усе змиємо. І незважаючи на те, що орхідея викинула квітоніс, я все ж таки хочу її сьогодні пересадити. Тож, подивимося, чи можна пересаджувати орхідею, яка випустила квітоніс. На це питання відповідь ми отримаємо через кілька місяців, 2, можливо, 3. Чому 3? Тому що наша орхідея після реанімації і сил, як ви розумієте, у неї ще не дуже багато. Але я обов'язково вам вставлю скріншот того добрива, яким за ось ці 2,5 місяця я тричі її обробляв. І дивлячись на НПК того добрива, ви зрозумієте, чому орхідея саме зараз випустила ось такий пучок корінців. І ті, що були в нас при пересадці, як ви бачите, дали своє продовження. Деякі, звичайно, вже відмерли. Ми їх зараз ось таким чином відріжемо. Нема їм що робити вже у новій посадці. Але ті, які залишилися і продовжили зростати, звичайно, чіпати ми не будемо. Пам'ятаєте, я переживав за чорноту. Бачите, та чорнота так на низу стволика орхідеї і залишилася, але з орхідеєю все гаразд. І, мабуть, ось оці залишки сухого листика ми зараз приберемо. Ось так трошки я зроблю надріз, щоб краще було розвести. Ви, мабуть, вже пам'ятаєте, я неодноразово у відео розповідаю, як краще прибрати те листя, яке нам заважає. Сухе, звичайно, воно нам не потрібно. І ось таким чином, бачите, під ним там є нові корінці. Тож, якщо ми приберемо, то, звичайно, ми допоможемо новим корінцям зростати швидше. І не знаю, що квітоніс можливо прибрати. Давайте зараз розберемось все ж таки з листиком. Ось останній шматочок. Він так за квітоніс сховався і не можу я зацепитися за нього. Зараз ось так от. Невеличкий там шматочок ще залишився. Мабуть, надоїв він мені. Цей старий квітоніс. Обріжемо. Ось так ось. І тепер ось той зайвий сухий шматочок листика ми доволі швидко прибрали. Як вам стан орхідеї? І врахуйте, що умови, які були у догляді за цією орхідеєю,
дуже велика нехватка світла, бо орхідея знаходилася на північній стороні. Як ви знаєте, вся колекція в мене там знаходиться. Тож орхідеям дуже не вистачало світла, а без світла повільно йшов процес фотосинтезу. Тож я вважаю, що то, що ми зараз наростили ось стільки корінців, розсипав, то це такий у нас доволі непоганий результат. Тож, на дно, як ви бачили, я кинув кілька шматочків керамзита, і тепер іде кора. Спочатку шматочки кори будуть крупнішими, ось такі, а далі буде вже більш така мілка кора. І обов'язково сьогодні я хочу додати у посадку моха сфагнума. Не дуже багато, але так трошки ось тут посередині. І, можливо, наприкінці посадки я верхній шар повністю зроблю із моха сфагнума. До речі, навіщо такий верхній шар? Я думаю, що вже багато хто знає, що таке солі і як вони з'їдають коріння наших орхідей, то що буде захист від солей. І ось, як я вже зазначав раніше, що обов'язково треба закріпити орхідею так, щоб вона не бовталася. І ми, як і раніше, беремо коркову пробку і за допомогою її ось так от підпираємо. І тепер засипаємо зверху корою, майже до самого верха. Там, можливо, трохи-трохи я залишу місця для того, щоб положити мох сфагнум. А так не буду дуже панькатися. Чим швидше ми закінчимо, тим швидше орхідея попаде на своє місце і тим швидше почне нарощувати свій квітоніс. Дуже мені цікаво, якого ж кольору буде квітувати ця орхідея. А ви як вважаєте? Я так заздалегідь скажу, що можливо буде світлого такого відтінку, можливо жовта, можливо біла. Як ви гадаєте? І тепер головна задача зробити так, щоб орхідея у нас у горщику не бовталася. Ось усі ці дії, які я зараз роблю, саме на це направлені. До речі, забув вам сказати, що кора, у яку ми сьогодні садимо, чарівна. Чому? Тому що вона у мене була замочена. Взагалі-то достатньо буде і на ніч цього зробити, але я, чесно кажучи, забув, і вона майже 3 доби простояла у мене у розчині триходерми. Навіщо я це зробив? По-перше, це такий біозахист від грибкових хвороб і гнилей. А через місяць закінчиться паливний сезон, і це дуже такий важливий момент. По-друге, це те, що цей гриб, триходерма, буде поїдати залишки органіки та стимулювати живлення нашої орхідеї. І по-третє, це триходерма буде нейтралізувати шкідливі речовини, якщо вони залишилися у корі. Тож, час від часу потім, коли ви будете робити поливи, іноді робіть також замочування у триходермі для того, щоб підтримувати цей гриб у вашій посадці, який буде вам допомагати у догляді за орхідеями і буде гарним захисником від хвороб.
Ну, а я зараз, як вам і обіцяв, обкладу зверху посадку мохом сфагнумом, для того, щоб надалі захистити ті нові корінці, які ви бачили пучком пішли зростати, від солей, які з часом ми вже, я думаю, що у січні місяці, у лютому місяці ви бачили кілька відео, я викладав на своєму каналі саме на цю тему. Не буду зараз на ній зупинятися. Якщо комусь цікаво, полистайте. Я вважаю, що там дуже корисні відео. А саме головне, що я у тих відео розказував про, так би мовити, життя орхідей, і це життя з наукової точки зору деяких вчених. І вчених не минулого століття, а сучасні, ті, які свої праці опубліковують зараз, чи в статтях, чи у книгах. Ну, а наша робота на сьогодні підходить до кінця. Ось, дивіться, яка пересадка у нас вийшла. Я думаю, дуже чудова. Ну що, будемо чекати тепер на зростання квітоноса. Так, і не забудьте звичайним спонжиком протерти точку зросту і пазуху між листочками, якщо ви робили таку ж обробку водою, як я сьогодні. А в мене знову пауза. І ось пройшло 3 місяці. Давайте заглянемо, у якому стані наша орхідея. Бачите? Немає того великого листочка, який був, коли вона попала до мене додому. Он тільки, бачите, залишки від нього, які треба буде розмочити і прибрати, як ми це робили з минулим листочком. І ось, як я вам і казав, що орхідея буде, скоріш за все, таких світлих кольорів. Так, у нас вийшла біла орхідея. До речі, було 5 бутонів. Один бутон, на жаль, так і не розкрився, відпав, а 4, як ви бачите, розкрилися. І останній розкрився чи вчора, чи позавчора. Ось так, бачите, така білявка. На горщику, до речі, коли я тоді її приніс, назви не було. Тож, як вона називається, на жаль, не знаю. І давайте, мабуть, заглянемо до горщика, подивимося корінці. Он один розкуплений, другий, третій. Що у нас з цієї сторони? Ось також є корінець, але трохи розкуплений. Ну, є вже корінці, які дійшли до краю горщика. І я думаю, що при гарному догляді вона і надалі буде радувати свою господиню. Тож я її віднесу, мабуть, завтра чи післязавтра її власниці. А вас, звісно, буду просити, якщо вам відео сподобалося, поставити лайк. Якщо хтось не підписан, обов'язково підписуйтесь. Звичайно, дуже подобаються мені ваші коментарі. Ну і, звичайно, не забувайте про канал Орхідеї вдома і заходьте до нього знову і знову. А я буду з вами прощатися. До нових зустрічей і гарного цвітіння вам у ваших домашніх колекціях. Бувайте!